речі. Програма про української, українсько-єврейські взаємини. Усім доброго дня. Ви слухаєте Громадське радіо. Це програма «Зустрічі». У студії працює Ірина Славінська. І мій гість сьогодні Андрій Портнов, історик. Будемо ми говорити з нагоди, зокрема, круглого столу чи конференції, що стосувалася українського суспільства і пам'яті про Голокост. І виступ Андрія Портнова стосувався, зокрема, теми геноцидів в Україні. І почну з запитання про те, наскільки використання множини сьогодні в українській історії чи в пам'яті загалом є типовим і характерним. Доброго дня. Дякую за це питання. В Україні справді часто говорять про геноцид у множині, але мені йшлося не так про, скажімо, нашу офіційну політику пам'яті чи спроби її створення, а про те, що в історії України ХХ століття було немало страшних подій, які можна описати як геноцид. Підкреслю, можна, не обов'язково треба. Можна обійтися без цього слова, як це зробив, до речі, Тімоті Снайдер в «Кривавих землях». Там ані разу нема слова «геноцид», свідомо. Принаймні, в англійській версії книжки. Отже, мені йшлося в цьому виступі на круглому столі, який зорганізував Український центр вивчення історії Голокосту, про те, які є зараз дослідницькі можливості, трошки по-новому, трошки, можливо, десь цікавіше, десь глибше. Подивитися на такі ключові події, безумовно, як Голодомор 32-33 років, як події на Волині 43-го року, оці страшні польсько-українські справи, і, звісно, на Голокост єврейського населення України. І мені здалося, що була досить цікава дискусія, обговорення, і оця моя теза про те, що в більшості публікацій на ці теми надалі бракує, з одного боку, мікроісторичного аналізу, з другого боку, такого розумного порівняння з іншими випадками. З іншими випадками вбивств. Ти маєш на увазі інших геноцидів, чи в межах одного геноциду, якщо так можна сказати? Якщо ми говоримо про Голодомор, то надалі бракує, на мою думку, глибших порівнянь із тим, що відбувалося в той самий час, наприклад, в Казахстані. А там був теж голод, який мав свою специфіку, тому що це йшлося значною мірою про кочове населення. Або з іншими штучними голодами, які були в Китаї, в Кореї. Насправді є певний перелік таких випадків. Якщо ми говоримо про Волинь, то мені йшлося насамперед про порівняння з етнічними чистками на Балканах. Те, що було між сербами і хорватами, в першу чергу. Теж страшна історія, про яку ми взагалі мало знаємо в Україні. А вона дійсно допомогла би краще зрозуміти, що сталося, наприклад, на Волині 43-го. Голокост – це, звісно, окрема, виняткова справа. І тут я більше говорив про те, що в випадку вивчення Голокосту є така цікава особливість, що міжнародна історіографія англомовна, вона багатша і впливовіша за будь-яку національну історіографію, навіть німецьку чи французьку, не кажучи вже про українську чи польську. І тому українським історикам цієї теми просто, у них немає іншого виходу, вони мусять інтегруватися в цю дуже широку міжнародну сферу обговорення і тоді вже порівнювати свої висновки чи свої напрацювання з тим, що ми зараз знаємо про Голокост в Литві, Білорусі, безумовно, Польщі, але також в Західній Європі чи на тих територіях Росії, які були окуповані німцями в 41-му році. Якщо продовжити ось цю розмову про порівняння, то також, можливо, є сенс поговорити про порівняння, якщо це взагалі на погляд Андрія Прутнова як історика, доречно, між різними геноцидами в Україні. Зокрема, траплялося мені чути розмову про якісь подібності. Очевидно, там, де йдеться, скажімо, про те, як система працює, як держава працює проти власних громадян, там, де йдеться про, наприклад, Голокост і, наприклад, Голодомор. Наприклад, Голодомор і, наприклад, депортацію кримських татар. Наскільки загалом є сенс такого роду компаративний аналіз робити? Я думаю, що насправді це ключове питання для мене теж, до речі, як дослідника. Що стається з людиною в екстремальній ситуації? Як вона починає себе поводити? І от ми знаємо, ми це знаємо з історії Голокосту, але ми це знаємо також з історії, наприклад, погромів антиєврейських початку ХХ століття, що в таких подіях дуже активну участь часто беруть дуже молоді люди, фактично підлітки, фактично діти. Вони там кидають каміння, навіть вбивають, б'ють жінок, і так далі. Тобто, що є такого, що спонукає людину певного соціального, вікового, подеколи гендерного
статусу чи виміру, поводитися так, а не інакше в ситуації екстремальній. Що таке екстремальна ситуація? Це коли зникає попередня легітимна влада, і виникає або вакуум влади, або нова окупаційна влада. І це, про це, зокрема, пише Тімоті Снайдер у своїй книжці «Чорні землі». Я пам'ятаю цей його концепт. І, насправді, якщо говорити про українські терени, він доволі виглядає імовірно, тому що, справді, одна окупація радянська, яка іде і проходить наступна окупація, нацистська, і за нею повертається чи приходить знову радянська. І в таких умовах можливостей для терору відкривається багато, для терору проти різних меншин, ну, але, зокрема, якщо ми говоримо про Голокост, то для Голокосту тут можливості дуже великі, як це не сумно звучить. Зокрема, для такого, як Голокост від куль, так, який не мав дуже скрупульозного нотування, на відміну від, скажімо, списків вивезених з зимового велодрому у Парижі, якщо порівнювати. Так, це правда. Саме тому, на жаль, і це також, я б сказав, і особливість, і проблема, якщо ми говоримо про ці місця масових розстрілів і в Києві, в Бабиному Яру, і в моєму рідному Дніпрі, в колишньому ботанічному саду, і, наприклад, в Харкові, в Дробицькому Яру, то справді дуже часто, не те, що дуже часто, фактично ми не маємо повних списків людей, хто там загинув. Ми приблизно знаємо, скільки, ми знаємо технологію, як це все відбувалося, але це дійсно не той випадок, що, умовно кажучи, там Аушвіц чи якийсь інший табір смерті, де все-таки та реєстрація відбувалася більш-менш. Така ціла бухгалтерія. Ну так, на такому, власне, бухгалтерійному рівні. Але якщо повернутися до розмови про вакуум влади і про те, як змінюються окупаційні режими, уможливлюючи таким чином геноциди, зокрема Голокост, що про це можна сказати, наприклад, якщо ми говоримо про Україну? Наскільки ця думка в колі українських істориків додумана до кінця, і наскільки загалом вона тобі видається релевантною як історику? Ну, по-перше, я думаю, що варто сказати про те, що в Україні є досить відчутна кількість дослідників Голокосту, причому не тільки в Києві, чи там не тільки в Дніпрі чи Львові. Виходять непогані книжки, є навіть, можна сказати, осередки таких студій. І це є та ділянка історичної науки, яка загалом розвивається, може навіть не побоюся сказати, краще за деякі інші. Скажімо, на мою думку, більше бракує серйозних праць про ті самі волинські події. Я дуже чекаю на якусь таку нову, оригінальну, концептуальну, теоретичну книжку про це. От. І загалом, звісно, існують спроби використовувати ті чи інші теоретичні напрацювання, бо історіографія Голокосту, вона дуже багата теоретична, справді дуже багата. Зараз є чимало перекладів, до речі, українського, ну, навіть того самого Снайдера, але не тільки, інших книжок. І з цього можна скористатися, навіть не знаючи англійської мови. Все одно, я би сказав так, от, де я бачу більшу проблему, якщо чесно, це в тому, як про Голокост, і зрештою, як і про депортацію кримських татар. І про Волинь. І навіть про Голодомор пишуть в шкільних підручниках історії. Що ти маєш на увазі? Я маю на увазі, що от це справді важко, по-перше, це важко пояснити, говорити про такого роду події з дітьми. Так? Це питання всього. Мови, це питання емпатії. Тобто, от як пояснити людині, ну, про що, власне, ми говоримо? Що таке табір смерті? Що таке ситуація, коли от ти переховуєшся, наприклад, рік, в оточенні ворожому, так? Люди, які тобі допомагають, знаходяться під загрозою смерті. Тому що люди, які допомагали євреям під час Голокосту, вони підлягали смертній карі одразу. От. А потім тебе, наприклад, раптом знаходить допоміжна поліція, чи просто твій сусід вирішив тебе за гроші здати, правда, німецькому командуванню. Це ситуація, яку дуже важко взагалі уявити і про неї важко говорити. І це трошки та проблема, про яку, наприклад, казав Шаламов в контексті ГУЛАГу, що от пережити ГУЛАГ – це одна справа. Оповісти про це чи якось пояснити – це зовсім інша. І це практично неможлива річ. Або Прімо Леві писав те саме про Голокост. І отут є проблема. А наш підручник, ну він, ми знаємо, який. Він такий, він надалі досить такий казенний, формальний. Він, я би сказав, має певні труднощі, от, власне, з тим, як адаптувати розповідь про історичні події до
психологічного і такого ментального, якщо завгодно, стану сучасної дитини, сучасного підлітка. В цьому теж дещо робиться, але, звісно, робиться недостатньо. І я думаю, що у цей момент варто було би теж більше обговорювати. Він вчора обговорювався також на конференції. Я, до речі, згадала, що зовсім нещодавно, якщо ми говоримо вже про дітей і про можливості говорити з дітьми про геноцид, зокрема про Голокост, згадала допис своєї доброї ізраїльської приятельки, котра пише про те, що дитина повернулася зі школи після уроку про Голокост в Ізраїлі, дуже розгнівана тим, що її однокласниця розповіла про те, як її прабабусю під час Голокосту вбили. В такому віці дитячому смерті ще не існує. І моя ця приятелька писала про те, що насправді є страх про те, що для ізраїльських дітей, зокрема для тих, хто є нащадками, онуками чи праонуками тих, хто стали жертвами Голокосту під час Другої світової війни, Голокост перетворюється на такий ще один абзац із підручника, в якому, можливо, бракує такого мікроісторичного підходу. Не слухаючи програми на Державному радіо про День пам'яті жертв Голокосту 27 січня, я була вражена тим, що дзвінки слухачів у студії час від часу апелювали до того, що ось про Голокост говорять, а про Голодомор, наприклад, не говорять. Я цілий вечір в той день рефлексувала про те, звідки загалом взялася в українському контексті думка про своєрідну взаємовиключеність пам'ятей про різні геноциди. Звідки? Так, це хороше питання. Ну, по-перше, я думаю, що це не українська специфіка. Тобто ми не одинокі. Ми не одинокі однозначно. І оця тенденція конкуренції пам'ятей, вона присутня практично всюди. Дуже добрий приклад – це Польща, де зараз також значна частина політичних і медійних еліт роблять свідомі зусилля, аби зобразити, власне, волинську різанину як польський Голокост. Тобто, як Голокост, а не вже поляків, а не євреїв. І тут абсолютно оця схема, щоб протиставити одне страждання іншому. Тому що страждання жахливе, безумовно. От, що стосується України. Тут така справа. Ще в діаспорі, тобто в 70-80-ті роки, навіть трошки раніше, були спроби говорити прямо про Голодомор як український Голокост. Була навіть така дефініція – український Голокост. Я вважаю, що на щастя, і це дуже добре, до речі, що от мої колеги українські, зокрема дослідники Голодомору, той самий Станіслав Кульчицький, вони не раз казали, що це неправильний підхід, що український Голокост – це Голокост євреїв України, які також, безумовно, є українські. Це не якась там історія когось іншого. Це історія частини українського суспільства. Грубо кажучи, це наші євреї, наші кримські татари, абсолютно, наші українці, наші вірмени, наші інші меншини. Абсолютно так, безумовно. Це так само наша українська історія, як і історія депортації кримських татар, чи історія, повторюся, Голодомору, чи, до речі, історія, скажімо, російської культури в Україні. Ну от, і це один момент. Другий момент, що є, тут ще така цікава річ, що в радянський час, фактично до кінця 80-х років, і Голокост євреїв, і Голодомор належали до табуйованих тем. Тобто це теми нові, справді, це теми нові, з якими ми потрошку звикаємо якось там, значить, не знаю, жити. І в такій ситуації це теж зрозуміло, на мою думку. У багатьох людей виникає часто відчуття, що а от про це там говорять замало, про це забагато. Є певний момент, якщо згодом, такої культурної заздрості, що, от, скажімо, є Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, Міжнародного дня пам'яті жертв Голодомору нема, ну і так далі, і так далі. З цього виникають деякі, я б сказав, небезпечні і комічні речі, скажімо, коли говорять про Голодомори, умножені в Україні. Бо оця дефініція Голодомори, вона ж, вдумуємося в це, вона применшує масштаб і жахіття того, чим був Голодомор 32-33. Це страшна історія смерті мільйонів людей. І ця множина, вона не потрібна, зайва тут абсолютно. І вона певною мірою, можливо, навіть відводить увагу від, знову-таки, ролі держави і роботи державних інституцій в тому, як організовується такого роду подія. Безумовно. І тому я вважаю, що українська, скажімо так, і держава, і українські історики, еліти політичні, якщо завгодно, вони би мали якось, розуміти і сприяти тому медіа, щоб от такого примітивного відчуття змагальності пам'яті жертв не виникало, тому що, в принципі,
українське майбутнє, воно значною мірою залежить від того, аби повністю відрефлектувати і інтегрувати в національний наратив оці всі страшні історії. Тобто, щоб от про кримських татар ми справді почали думати не про там от якусь таку окрему групу, яка там от щось там з нею сталося, як про частину нас. От те, що сталося з нами, історія євреїв, українців, що сталося з нами. І от тоді українське суспільство буде, на мою думку, буде набагато сильніше і міцніше також сьогодні. В ситуації війни, правда, в ситуації всіх цих економічних викликів і так далі, і так далі. Якщо продовжити цю розмову, то, звичайно, також є сенс поговорити про українську пам'ять, як про те, що формують офіційні інституції. Якщо ось відійти від роботи суто істориків, а перейти ось на цей стик історії та політики, історії та впровадження виконавчої влади в Україні. Що ми бачимо тут, коли йдеться про історію геноцидів в Україні, зокрема про Голокост, який в контексті програми зустрічі є нашою основною темою, але, звичайно, про Голодомор, депортацію кримських татар і так далі також є сенс згадати, проводячи якісь аналогії. Так, ну тут багато є проблем і нюансів. Я би сказав так, що дуже цікава тема, і вона, до речі, заслуговує, на мою думку, теж більшої дискусії публічної. Це, звісно, наприклад, дуже конкретна тема музею в Бабиному Яру. Правда? Бо зараз є принаймні дві досить різні концепції, причому в обох в якійсь формі чи мірі присутня українська держава. І оце дуже цікаво. Тобто це не є, скажімо так, суто проєкт української держави. Це є різні ініціативи різних організацій, але де держава з'являється як такий певний десь партнер, десь контрагент і так далі, і так далі. От. І взагалі, я думаю, що це дуже цікава така штука, бо з одного боку багато зараз кажуть, така ніби модна теза, що державі не варто занадто втручатися в історичну політику, історики підписують відкриті листи. З другого боку, скажімо, в Західній Європі є немало прикладів, де якраз держава є основним актором історичної політики. І я ризикнув сказати таку річ, вона може трошки парадоксально прозвучить, що в Україні загалом дотепер держава досить обмежено впливає, чи обмежено присутня в цій сфері, що може і добре. Тому що тоді виникає питання, чи є державна стратегія, чи є концепція і так далі, і так далі. Але, скажімо, от, якщо ми подивимося на меморіалізацію Голокосту, то ми побачимо, що більшість пам'ятних знаків, більшість книжок, які виходять, вони виходять чи ставляться ті знаки, не за державні кошти. Це може бути ініціатива місцевої чи не місцевої єврейської громади, це може бути якісь міжнародні проекти, це може бути якісь там перекладні, знову такі проекти міжнародні і так далі, і так далі, і так далі. Тобто держава є радше така, якщо не завжди пасивна, то принаймні не є першорядним актором. А як же контроль над дискурсом, якщо так можна сказати? Припустімо, в цьому ж контексті, говорячи про меморіалізацію подій у Бабиному Яру, дуже багато говорилося про ідею створити музей Бабиного Яру, який, ну, концепцію якого вже критикують за те, що в цьому музеї, в ідеї експозиції, яка принаймні описана, нібито йтиметься насамперед і, здається, винятково про єврейських жертв Бабиного Яру. Таким чином за кадром залишаються інші жертви, що з одного боку і має сенс в контексті розмови про Голокост, а з іншого боку викривлює історію того, що насправді в Бабиному Яру відбулося, і, можливо, трохи робить його менш, не знаю, універсальною трагедією для цілої України. Ну, оце, власне, і є ця дискусія, Ірино. Це є ця дискусія, бо є одна концепція, яка називається, щоб зараз я точно її назвав, Бабин Яр – меморіальний центр Голокосту, де фактично саме Голокост ставиться в центр уваги, а Бабин Яр все-таки з таким символом Голокосту на окупованих територіях Радянського Союзу, де справді це був передусім Голокост через розстріли, а не через табори смерті, як це було в випадку окупованої Польщі і Західної Європи. От, є друга концепція, яку, наприклад, от вчора теж на конференції дуже гарно викладав Віталій Нахманович, мій колега, де йдеться про те, що Бабин Яр був, це концепція меморіального парку чи комплексу Бабин Яр і музею в будинку контори єврейського цвинтаря, який, до речі, зберігся
на Мельникова 44. І, до речі, про контекст і про концепт ось цього меморіального парку, якщо його так можна назвати, ми в цій програмі говорили не раз. Якщо нашим слухачам цікаво, то на сайті громадськерадіо.орг можна послухати дві розмови. Одну на старті оголошення цього конкурсу, другу вже після того, як конкурс було проведено. Ми, власне, про смисли, які можуть бути в ландшафтному дизайні закладені, що не завжди про музей можна говорити. Іноді парк може стати теж добрим інструментом передачі інформації. Безумовно, безумовно. Ну от і ця друга концепція, вона говорить, по-перше, про важливість Бабиного Яру як місця в Києві, в Україні і взагалі, будьмо відверті, там, на всьому, скажімо так, східно-центральноєвропейському просторі. І про те, що це має бути експозиція, не обмежена до найбільшої групи жертв, бо єврейське населення – це була найбільша група жертв Бабиному Яру, це правда. От, натомість відкрити до всіх груп жертв. А там розстрілювали багато кого. Там радянські військовополонені, пацієнти психіатричної лікарні, роми, окремі діячі українського підпілля націоналістичного і так далі. І от це цікаво справді обговорювати. Тобто, що з одного боку є оця проблема різних груп жертв, з другого боку є очевидний факт, що вони всі лежать або лежали, бо там після тих всіх змін і Куренівської трагедії, це ж окрема тема, от, але лежать в одному місці, в одній могилі. І от як з цим бути? Це насправді страшне, але важливе питання. Чи, по-перше, чи має взагалі моральний, історичний, політичний сенс розрізнення жертв, які загинули в подібним чином, в той самий час, внаслідок страшних подій, чи все-таки оця групова ідентичність тут грає важливу роль? І, грубо кажучи, важливо показати, що, скажімо, євреїв розслідували там саме як євреїв за приналежність до групи, а не тому, що, не знаю, там от вони десь взяли конкретну людину і все. Але те саме стосуватиметься, скажімо, ромів чи тих пацієнтів нещасних психіатричної лікарні. І оця сама ідея, в принципі, нацистської політики, екстермінації, вона була ідеєю, скажімо так, приписаної групової ідентичності. Тобто тобі казали, от, ти єврей за нашими расовими законами, або ти, значить, неповноцінна людина, і ти не маєш права жити в тому новому світі, який ми будуємо. От. А нам сьогодні треба вирішити, це дуже важко вирішити, як ми хочемо про це пам'ятати. Бо це ми вирішуємо. Ті люди загинули, і, в принципі, це питання, знову-таки, це теж така цікава річ. Це питання не стільки навіть минулого, це питання образу майбутнього. І також теперішнього. От коротко поставлю таке узагальнююче запитання до того, про що тепер йдеться. Чи можлива пам'ять інклюзивна? От ми сьогодні говоримо про інклюзивне суспільство, а пам'ять інклюзивна. Політика пам'яті буває інклюзивна? Буває. Я думаю, що це можливо. Але в сучасному світі, не тільки в Україні, з тим є дуже багато проблем. Тобто це є щоразу важче. Оця проблема інклюзивності. І я вважаю, що про це теж варто відверто говорити. Бо красиві політкоректні фрази – це одне, а певні політичні тенденції і соціологічні реалії, наприклад, Західної Європи – це інше. І в них ми також помічаємо щоразу більше цей розрив між різними групами і пам'ятями, і стратегіями. І це такий виклик для майбутнього Європи і світу. Ну що ж, цією темою, без перебільшення, і з футурологією вона пов'язана із тим, що сьогодні існує як соціальні та історичні проблеми. Завершуємо розмову у програмі «Зустрічі». Нагадаю, що гостем студії сьогодні був історик Андрій Портнов. Говорили ми і про політики пам'яті в Україні, і про те, як можлива чи неможлива розмова про геноциди в Україні, зокрема про Голокост. Нагадаю, що у студії працювала Ірина Славінська. Ви слухаєте Громадське радіо. Програма «Зустрічі» виходить за підтримки канадського благодійного фонду «Українсько-єврейська зустріч». Слухайте, думайте.